soldier Mariana Mamonova was in charge of Ukrainian Marine Unit's medical service. Те, що я вагітна, я дізналася в середині березня, коли ми вже були на заводі. Всі мені, знаєте, задають запитання, там, чи пишуть коментарі, як можна було не знати, що ти вагітна. Знаєте, можливо, в таких цивільних умовах ти про це дізнався би набагато швидше. У нас були задачі, які потрібно було виконувати, у нас були поранені, потрібно було евакуйовувати. У мене був один тест на вагітність, але він показав позитивний. Уявляєте, позитивний результат в Маріуполі, місто, яке в оточенні, місто, яке просто зносять з лиця землі, і ти розумієш, що ти будеш мамою. For nearly a month and a half, Mariana rescued wounded Ukrainian soldiers in Russian-held Mariupol. Her husband, who was in another part of Ukraine at the time, didn't even know she was pregnant. В кінці березня я не була впевнена в тому, що я виживу. Я йому писала повідомлення і присилала емоджики. Знаєте, там мама, тато, там дівчинка, мама, тато, хлопчик. І думала, що він, все ж таки здогадається. Він здогадався, але, як він мені сказав, прийняти ту думку про те, що його жінка вагітна, і в Маріуполі він боявся. The situation in Mariupol worsened by the day. Ukrainian defenders experienced ammunition, food, and water shortages. Russian troops took over the city, street by street. І коли ми рухалися до однієї з бойових позицій, автомобіль зупинили російські військові, які, відкривши автомобіль, націлили на зброю і сказали, що ми є військовополонені Російської Федерації та Донецької Народної Республіки. Це єдиний шанс вам врятуватися. April 6th, 2022. Mariana was captured alongside other Ukrainian Marines and taken to Olenivka, a prison nearly 100 kilometers from where they were operating. The prison's name didn't mean much to her at the time. The tragedy that would make Olenivka known to the world was still 4 months away. Olenivka was a male penal colony in Ukraine's Donetsk Oblast from the 1990s until 2014, when it came under the control of the Russian proxies that seized part of the region. The prison was placed under the proxies' illegal established penitentiary service and managed from occupied Donetsk. The occupation authorities kept prisoners at Olenivka for a while, but was eventually mothballed. With the onset of the full-scale invasion, it became a prisoner of war camp for Ukrainian prisoners and civilian hostages from Mariupol. Нас привезли в Оленівку, це була 3 година ночі чи 4. Один з цих російських військових сказав, що в машині є вагітна жінка. Ними було прийнято рішення, що виводимо першу. Я бачила, як приймають наших хлопців. Була команда вибігати швидко. Коли вони вибігають, їх зразу б'ють палицями. З одного кінця і з другого йдуть російські конвоїри з палицями, з собаками. Не дивляться, по чому бити, просто б'ють, б'ють і б'ють. The average nighttime temperature in April to May is 5 to 9 degrees Celsius, and the prison's buildings had no heating. Я засинала і кажу, Боже, напевно, я зранку не проснуся від того, що я просто замерзала. І усі взуті спали одягнені, все, хто що мав, і один до одного, знаєте, тулився, щоб можна було хоч якось зігрітися. Without exception, all of the prisoners we spoke to also mentioned the dire shortages of food and water at Olenivka. Все, що нас там спасало, це хліб. З хлібом там не було проблем. Ви цей хліб починаєте ховати. На обід ви не можете його все з'їсти, бо треба лишити на вечір. І в мене завжди, знаєте, були якісь заначки хліба.
Постійно чомусь ховала їжу в кармани. Я боялася, що в мене не буде що їсти. The women were kept in cells on the second floor, the disciplinary isolation ward. On the first floor, there is a room where the men were taken for interrogation. Їх катували по декілька годин. Ті дівчата постійно били в двері руками, кричали, знаєте, що зупиніться, зупиніться, просто ви не витримуєте того, як кричать люди. Мені настільки в ці моменти було важко, знаєте, я постійно плакала, я не могла от себе стримати. Не 5 хвилин, не 10, а це годинами. Годинами, одного, другого. Mariana Mamonova remembers the months she spent in captivity in every detail. У мене животик, до речі, появився на 6-му місяці. З мене почали сміятися, що ти сказала, що ти вагітна, а в тебе не видно живота, ти думала, що якби тиждень-два і тебе поміняють, ніби хотіла когось надурити. With each passing month, pregnant Mariana was not put forward for a prisoner of war exchange. In the face of constant malnutrition, other women shared their food with her. Unlike captive soldiers, civilian prisoners had to perform chores in the prison and could get extra food for it. Яблука мені приносили дівчата, які ходили на роботу. І їм там давали більше їжі. І вони приносили в камеру і ділилися зі мною. Були такі дні, коли нам приносили сніданок в 6 ранку, обід в 5 вечора, а вечерю в час ночі. В камері тільки одна була тема про їжу і хто що вміє готувати. Я була дуже хорошим прикладом для маніпуляцій. Ви сидите в камері, так? Вам постійно говорять, що ви нікому не потрібні, ніхто вас обмінювати не буде, Україна вже не наша, половину віддали Польщі, половину ще кудись, тобто це вже все Росія, ніхто вас забирати не буде. Мені говорили, що для чого ти в Україні, а жінкам говорили, ось її не забирають, то як ви хочете, щоб вас забрали? Подумайте, кому ви треба, ви нікому не потрібні. At 9 months pregnant, Mariana Mamonova was transferred from the prison to a local hospital to prepare for the birth of her child. But then Mariana was freed, alongside several hundred other Ukrainian defenders in a prisoner swap right before she gave birth. She returned to Ukraine-controlled territory via Russia and Belarus. Відкриваються двері. І я не пам'ятаю, хто з українських військових говорить, що Мар'яша, потрібно зараз вийти, тут з машини потрібно буде вийти. Все, ти вдома. Що? Українська мова? Уявляєте? Знімається пов'язку. Жовто-блакитні шеврони, Збройні сили України, Україна. Мені просто хотілося, знаєте, впасти на коліна і плакати від щастя, бо я вдома. A few days later, Mariana gave birth to a perfectly healthy baby girl named Anna.